Чернігівський військовий шпиталь входить в своє 90-річчя. Дуже важкий, але важливий час для нашої України. Час, коли російський ворог прийшов на нашу землю знищити Україну і знищити українців. Сьогодні вся Україна, як військові, так і цивільні, весь цивілізований світ, вся міжнародна спільнота спільно з нами, з українцями, вступила в цю боротьбу з цим злим, жорстоким ворогом, з цим терористом. І саме зараз дуже важко переоцінити роль медичних співробітників, як цивільної медицини, так і військової. Я дуже дякую вам за вашу щоденну працю. Я дуже дякую вам за березень, за квітень. Я дуже дякую вам за те, що ви робите зараз. Адже ваша робота – це врятовані життя наших поранених. Адже ваша робота – це в тому числі і підсилення обороноздатності нашої країни. Так, в цій війні гинуть дуже багато наших побратимів і посестер. Але ми точно впевнені, що всі життя, які вони віддають за нашу незалежність, за нашу свободу, за нашу націю, вони не даремні. Я точно знаю, що перемога за нами. Чим більша буде підтримка нашої країни з боку всього цивілізованого світу, тим швидша буде перемога. Тим меншу ціну ми заплатимо. Ціна перемоги сьогодні – життя. Це не гроші. Ціна перемоги сьогодні – життя наших військових і наших цивільних, яких вбиває ворог, які видають своє життя, свій обов'язок на захисті нашої батьківщини. Я вас вітаю з річницею і дуже вам дякую за те, що ви робили, і за те, що ви робите. Слава Україні! Героям слава!